Черкаські мапи 2004 приміряли нову амуніцію. У команди місцевої баскетбольної школи з'явився спонсор. І одразу перевдягнув гравців у нову форму, інформує сайт черкаського клубу. Баскетболісти отримали комплект ігрової форми, костюм і рюкзак. Оформлена онова у клубних кольорах черкаських мап. Кожен комплект іменний із номером і прізвищем гравця. На думку спонсорів, усе це має стимулювати юних баскетболістів до кращих результатів.